роботу зробила Надія, дякую за далекий майстер. Дуже дякую. Я ще хотіла би нагадати і такі висловлення про звучання Пігровського хору. Вражаючи гнучкість хорового вокалу, технічна точність і кришталева чистота звукової форми, всеосяжна значущість створеного образу змушували слухачів буквально затамувати подих. Багато хто плакав. Це було більш, ніж музика. В дивовижному єднанні, як в молитві, люди усвідомлювали могутність духу, дивовижну красу музики. Це було сказано про виконання реквієму, легендарне, знане, про яке казали, що прослуховування було на кафедрі про співу Московської консерваторії, і там всі професори одностайно дали дуже високу захоплену оцінку цим виконанням. Як диригент, педагог Константин Костянтинович мав дивну здатність контролювати звучання хору, пам'ятати, фіксувати дрібні деталі, кожний момент виконання і пізніше ретельно аналізувати разом з студентами натхненно знайдені артистичні художні відкриття або обговорювати якісь нові рішення. Помилки в звучанні хору піддавалися саме суворій критиці. І він наполягав на тому, що лише подолання технічних труднощів відкриває можливості розкриття головної ідеї художнього смислу твору. Його запитували, а яка найважливіша художня категорія? Ну, він якраз і казав, що як можна добути художню гарантність, якщо хор не співає чисто? І ми всі знаємо, яка система чистоти інтонації була Пігровим представлена, і як він казав, що іменно чистота інтонації і є самою головною художньою категорією. Він так казав: я працюю над інтонацією, а остальне приходить само. У пошуках звукового ідеалу він академічними часами міг вистраювати один маленький епізод чи мелодичну послідовність, чи лише один акорд. Він не боявся виснажувати хор напруженою інтенційно-слуховою роботою. Але дивом було те, що після такого технічно-слухового муштрування хору несподівано весь твір звучав інтонаційно досконало. Просто ми поражалися тому, коли говорили об этом наші старші учителя. Вочевидь, спрацьовував ефект лише одному йому чутних якихось вищих, тонших рівнів звукової реальності, що дозволяли близько до ідеальності настроювати хор. Нове покоління назвало б це рівнем хорових нанотехнологій. Ще одним принципом роботи з хором Пігрова було наступне. Він казав, всі студенти хорового класу повинні мати при собі власноруч переписані хорові твори, якого б масштабу вони не були. Тільки що ви показували власноруч переписані. Ця втомлююча, часозатратна робота дозволяла не лише досконало знайомитися з твором, але й розгледіти в ньому найдрібніші деталі технічного виконавства тексту, до якого на репетиціях носилися позначки вимог диригента. Вражаючи, Пігров ретельно перевіряв цей текст, сам, усі тексти. І не дай Боже зробити якусь навіть дрібну помилку. Це накликало гнів маестра, якого він довго не мог простити і забути. До речі, ці вимоги до партитур зберігалися ще довгий час в Одеській консерваторії. І коли хором дирижувалися Грецький, Льозна, Шип, ректор консерваторії, автора даного доповіді, також зберігаються партитури, власноруч переписані з цими позначками видатних диригентів. Вивчайте. Пігров закликав своїх учнів, щоб не забувати, що усе навіть велике складається з малого, а тому в мистецтві хорового співу немає дрібниць.
Пригадаємо висловлювання з іншої області мистецтва, яке належить Мікеланджело Буонаротті. «Не пренебрегайте мелочами. Без них невозможно совершенство, а совершенство – это не мелочи». Профессор Серебрі часто наводить одну з багатьох тез Костянтина Костянтиновича. Дивно природи ансамблевий звук. Комплекс питань ансамблевої пропорційності – це добре обґрунтовані цінні висновки, зроблені внаслідок багаторічних спостережень. Це слова Мінківського, Олександра Мінківського. Костянтин Костянтинович стверджував, що прагнути до ансамблевого абсолюту, до хорового органа, можливо лише на найтонших нюансах. Мецепіано, піано, піаніссимо, трипіано. Уважним, допитливим слухом він, відчувавши емфатичні вершини звукових коливань, найліпше зливається в тихій нюансовій сфері, в якій слух чує найгостріше, а голос залишається більш глибоким і пластичним, здатним до мінімальних музичних перетворень. Володіння поширеною зоною піано значно збагатила виразність хорового виконання, але ця динаміка потребує особливої майстерності диригента, особливої майстерності хору. Диригент має мати дуже витончений слух і смак, і мислить різноманіттям піано-відтінків, вміти поєднувати енергію динаміки звуку і енергію техніки дихання. Це не просто звук. Ні, я все закінчила. Нагодіть гостей треба. Ми ж збірник будемо мати. Ми збірник, це зможемо прочитати. Може, щось загально. Розкажіть про сьогоднішній стан, немає розмова, що там буде в сінник, як традиція пірова живе? Живе традиція пірова роботи його учні. Його учні, ми знаємо, що знаємо багато імен пірговської школи. Пірговської школи, яка дуже такий вплив мала на українську пірову культуру, на київську хорову школу, яка ще Лещенко каже в своїй роботі, київська хорова школа. Я російською, треба, можна? Два слова російською. Так, завершити, бо ще два виступи. Сьогодні хор Одеської музикальної академії показує високий рівень роботи. Но мы считаем, что это только то, что можно начать, чтобы приближаться к тому эталону, который Пегров заложил. И мы знаем, что Хоровой академии является гран-приистом всеукраинского хорового конкурса имени Леонтовича. Наша Галина Шпак является директором одной из хоровых академий. Валерий Регут, он является на сьогодні хормейстером хорової опери Жека Ставіса Дорогіна, три спектаклі Леон Грін, Орфея Рідика і Друга-Друг. Ну, композиції ви знаєте. Дуже дякую за увагу. Ще дякую. Але ж я не мала часу розповісти, бачиш.